Поверніть нам режисера. Відразу у кількох європейських містах напередодні відбулися акції на підтримку українського обранця Кремля Олега Сенцова. Студенти Української академії лідерства організували тематичні перформанси у Гаазі, Берліні, Парижі, Братиславі, Амстердамі та Празі. Як пройшла акція у столиці Чехії? Дивіться далі. Це одне з найпопулярніших туристичних місць Праги – Празький град. Тут розташована резиденція чеського президента. Навпроти неї і зібралися українські студенти, аби нагадати європейцям про українських обранців Кремля. Це одна зараз з найболючіших тем в Україні – в'язнення наших громадських активістів. І ми хочемо, щоб мешканці Європи також дізнались про це, бо багато хто взагалі не знає, що таке відбувається. Ми хочемо показати свою підтримку. Студенти Українського інституту лідерства нині подорожують країнами Європи. В Прагу вони приїхали на наукову експедицію. Скориставшись нагодою, вирішили розказати мешканцям та гостям Праги, хто такий Сенцов. На площі встановили стілець, який належить українському режисерові, але він порожній. Олег Сенцов – це в'язень Кремля. І ми хочемо привернути таким чином увагу людей до України, до нашої проблеми і до того, що ми можемо її подолати разом. І ми потребуємо підтримки і просто розуміння того, що ми країна, яка хоче змінюватись. І я пишаюсь тим, що я українка і зараз можу тут впливати на людей. Далі українські студенти розгорнули повноцінний знімальний майданчик, підготували камери, звук, освітлення. Все було готово для зйомки фільму. Проте вона так і не розпочалася через відсутність головної фігури на майданчику. Все ніби завмерло. За звук на знімальному майданчику відповідає Осман Джелілов з Сімферополя. Каже, приїхав, аби нагадати Європі про усіх бранців Кремля. Наразі в російських тюрмах більше ніж 70 наших співвітчизників, які перебувають в колоніях і в суворих режимах в Криму і на території Російської Федерації. Дії так називаємо правоохоронних органів кримської влади, які постійно роблять обшуки в домах кримських татар, які мають або проукраїнську позицію, або поширюють іслам. Подібні акції напередодні відбулися також в Гаазі, Берліні, Парижі, Братиславі та Амстердамі. Тетяна Комарова, Дмитро Суспільний з Праги для Заман АТР.